тішить мій слух. Я до доліз, що через ціліща тіло дартують, зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється страв, криком вперед, друзний тупотом ніг. Я тут знайшов. Ось що займається фортом, це страшний і ніж, і скло. Ніякі предмети. Це гартований дух, сила, честь, присутня у спортсменів, які займаються національним воєнним спортом України. Потім. За вашу увагу, демонстрація декілька зброї. Штамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може чогось я не зумів, та не скупив, не програв, не продав. Цілицярський хрест, моя нагорода за те, що не мені не лячно, хто бліз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни. Ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних, не завжди на грудях, а в діях і свершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаку зіймалися першими, не відступитися. Сказаного тепти руками, зубами хрести. У світі багато рукмакою заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мілицарський хрест, моя нагорода за те, що не вбачить. Ось ти спорту України з фермою, спеціальне зігрети, спеціальне зігрети, спеціальне зігрети. Моя нагорода за те, що не вбав, за те, що не втік, мілицарський хрест. Яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мілицарський хрест. Закінчив свій показовий виступ Шмичук Володимир. Є прохання прибрати хор, тому що є залишки скла. Я думаю, що після Шевчука Володимира повторити таке ніхто не зможе. Тому ми попросимо прибрати хор. Ми такі залізні люди, як Степановські, що прибрати, будь ласка, хор.